И надо рассказать за что. И точка. Вы сейчас будете или ехать в отделение полиции, или сейчас оставляется материал на месте. На цих скандальних кадрах компанія ніби спокійно спілкується з правоохоронцями і не розуміє претензій з боку полісменів. Якоїсь миті патрульний хапає п'яного хулігана і намагається начепити на нього кайданки. І все відбувається на очах дітей. Після перегляду цього фрагмента, що потрапив у мережу, значна частина користувачів інтернету звинуватила правоохоронця в перевищенні повноважень. Мовляв, він не затримував, а душив чоловіка. Ми вирішили провести власне розслідування зафільмованого інциденту і з'ясували – оприлюднене відео – це провокація. Усе почалося з того, що опівночі по лінії 102 надійшов виклик від мешканців одного з будинків по вулиці Будівельників. Люди просили вгамувати п'яних сусідів, які надто гучно відпочивали на подвір'ї. Поліцейські спершу зробили зауваження компанії та попросили всіх розійтися по домівках. Ті пообіцяли це зробити, але вже за годину правоохоронців знову довелося викликати. І двічі. В третій раз вже патрульні прибули і сказали, що буде складено адміністративний матеріал за статтею 178. Попросили надати документи у одного з чоловіків для складання адміністративних матеріалів. Пішли з ним в його квартиру, зайшли в під'їзд. Вже в під'їзді почалася ескалація конфлікту. Правоохоронців облаяли, але цього відео в мережу свідки не виклали. Отборні матюки такі йшли в поліцію. Що мені навіть жалко стало їх. Біла по машині ногами. Її треба було теж взяти в наручники і посадити, ви розумієте? Пані Віра обурена поведінкою сусідів і виправдовує полісменів. Жінка переконує, потрібно було затримувати не лише порушника, а й його дружину. Бо найбільше бруду в бік правоохоронців лунало саме від неї. Оскорбляла полицейских, била по машине, сказала, что уволит их на следующий же день. И потом поставила, сорвала камеру у полицейского, на что полицейский сделал замечание. Потом она поставила ребенка и сказала, давай едь, ты отсюда не выйдешь, едь прямо по ребенку. Почути версію конфлікту фігурантів скандалу не вдалося, бо дверей нам ніхто не відчинив. Та підсумок скандальної історії такий. Порушник має сплатити штраф. А в поліції триває внутрішня перевірка. Втім, попередньо дії правоохоронців визнані правочинними. Артур Терещенко, Олександр Самсонов, новини 9 каналу.